Ці милі поросята із Прикарпаття живуть як у Бога за пазухою. Тут у них не тільки збалансоване харчування, високоякісний догляд, але й постійний ветеринарний нагляд. І навіть іграшки для тварин. Підприємство у 2004 році створили данці. Іноземні інвестори викупили стару покинуту ферму неподалік Калуша та відновили її за європейськими стандартами. І тепер тут проживає близько 54 тисяч свиней. Але це не єдина ферма дансько-українських підприємців. У нас взагалі все підприємство має 7 свиноферм. І загалом це утворює понад 180 тисяч голів свиней. Працюємо тільки в Україні, реалізовуємо живих свиней на території України. В основному це є західні м'ясопереробні підприємства, які вже після того, коли отримують свиней, вони їх забивають і відповідно готують із них м'ясні вироби. Стандарт вирощування свиней та фермерства у Гудвелі незвичайний. Його придумали ще у 1980-му. Данський фермер Том Аксельгард поставив під сумнів раціональність тогочасних технологій ведення сільського господарства та заявив про їхній негативний вплив на довкілля. Він вважав, що має бути інший спосіб виробництва високоякісних продуктів, який би не завдавав шкоди природі. Тобто тут вирощують екологічно чисті корма для тварин, поля удобрюють екологічно чистими добривами. І взагалі тут поклоняються усьому з приставкою «еко». Тому й не дивно, що саме тут і виникло питання, як зменшити свої енергозатрати. І відповідь знайшлася у свинячому посліді. Саме так, тут роблять енергію на свинячому лайні. Ось цей невеликий завод забезпечує тепло у всіх домівках поросят цієї ферми. Відходи від виробництва свиней ми отримуємо в свої резервуари, буферні резервуари, так називаємо. Вже звідти отримуємо, власне, на завод ту сировину і додаємо відходи коров'ячої ферми, в даному випадку сеператорні відходи від корів, і кукурудзяний силос. Це, в принципі, дозволяє збільшити виробництво газу і забезпечити роботу заводу на його максимальній потужності. Мало того, вся ця маса, яка перебродила і створила газ, метан, відпрацювавши своє, не опиняється у смітнику. Ця маса екологічно чисте і хороше добриво, яке Гудвелі вивозить у сезон на свої поля, тобто жодного забруднення і шкідливих викидів. Це, власне, котельна кімната, де йде розподіл теплової енергії, яка в нас виробляється. Ну і так само котел, який виробляє теплову енергію на випадок сервісної зупинки когенераційної установки. Зупинити виробництво біогазу не можна, тому що процес ферментації йде постійно. То утилізацію біогазу треба робити або котлом, або машиною. Потужність цього заводу – 1166 кВт енергії, втім він виробляє не лише теплову енергію, але й електричну. Власне, електрику лише 15% від вироблених 100 кВт. Забирають на обслуговування потреб заводу, решту продають державі за зеленим тарифом. Сьогодні Гудвелі має лише один такий біогазовий завод, хоча дочірні ферми цього підприємства у Польщі мають таких декілька. Але це питання часу, адже ферма нарощує потужності і тут вже думають про ще одне подібне підприємство. А це процес бродіння дріжджів. Один із чотирьох дріжджових заводів в Україні – «Ензим». В день підприємство виготовляє близько 120 тонн дріжджів та експортує до 40% продукції в 16 країн Європи, Азії та Африки. Найбільше тут пишаються очисними спорудами, адже для Західної України це нонсенс, жодне підприємство таким похвалитися не може. І саме це дозволило засновникам «Ензиму» створити тут біогазовий завод. Перший запуск даної споруди відбувся у 2003 році. Це був один із перших біогазових комплексів України. Ми були першими і вже в зв'язку з збільшенням виробничої потужності заводу нам довелося в 2013 року збільшувати близько в 3 рази продуктивність цього комплексу. І вже на сьогоднішній день ми переробляємо практично всі стоки нашого виробництва. Завдяки безкисневим методам очистки стічних вод утворюється біогаз, який є альтернативою природному газу та покриває близько 70% енергетичних потреб підприємства. У результаті біологічної очистки стічних вод утворюється сировина для виробництва сертифікованих органно-мінеральних добрив.
Але нарощення потужності біогазової станції триває, і я думаю, що протягом року півтора ми наростимо ще більше потужність і зможемо майже 100% забезпечувати наші потреби. Відомо, що великі промислові підприємства є найбільш енергозатратними, і саме економія на таких гігантах дала б змогу зменшити навантаження на використання природнього газу та електрики. Втім, в Україні таких свідомих бізнесменів, на жаль, небагато. Україна використовує приблизно в 3 рази більше умовної нафти на 1000 доларів ВВП, ніж, наприклад, Німеччина. Тому зрозуміло, що тут є великі перспективи для збільшення ефективності і, відповідно, до покращення спроможності українського бізнесу. Але мова також йде, звичайно, і про захист довкілля, і зменшення викидів СО2, і шкідливих речовин. І, звичайно, мова йде і про національну безпеку України, адже ми хочемо зробити Україну повністю енергонезалежною і не купувати енергоресурси за кордоном, і тим більше не залежати від поставок з країни-агресора. Тому, звичайно, енергоефективність тут є однією із запорук цього процесу. Саме тому німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ на замовлення німецького уряду з 2017 року впроваджує в Україні проект з енергоефективності та енергозбереження на великих підприємствах. У Німеччині все робили такими невеликими кроками. Перші енергоефективні підприємства були не гіганти, а маленькі фірми. Робили це, аби подивитися, чи це запрацює взагалі. За цим принципом ми працюємо зараз і в Україні. І ці пілотні моделі дають хороший результат. Берегти природні ресурси у Німеччині почали ще у 90-х. Тепер там більшість великих підприємств можуть похвалитися власними біогазовими заводами чи іншими альтернативними джерелами енергії. Адже для уряду Німеччини екологія зараз є надважливим питанням. Першу ми принципи енергоефективності запроваджували на добровільній основі, і це не давало очікуваного ефекту. Після прийняття закону про енергоощадність в Німеччині все змінилось. Тепер ми, як законослухняні громадяни, змушені дбати за це. І лише тепер це дає очікуваний ефект. Український уряд та іноземні партнери сподіваються, що до 2035 року кількість енергоощадних підприємств вдасться збільшити з 2% до 15%. Для цього мають також розробити систему кредитування.